освіта – це крок до успішного майбутнього. Це місце, де тобі дадуть хороший мотиваційний та пізнавальний старт. Та те місце, де ти зрозумієш, ким ти є насправді. Я обрала спеціальне соціальне забезпечення, тому що завжди мріє допомагати людям. Саме це навчають викладачі кафедри соціальної роботи та педагогіки вищої школи Волинського національного університету імені Лесі України. Я обрала спеціальність початкову освіту, оскільки саме ця освіта закладає основи для подальшого навчання. Перша вчителька відіграє найважливішу роль в житті учня чи учениці. Саме тому я завжди мріяла бути виключно вчителем початкових класів. Я хочу дати діткам перші знання, змотивувати їх та направити на правильний шлях. Спеціальність соціальна робота обрана мною з метою отримати ґрунтовні знання, щоб навчитися допомагати оточуючим знайти себе у соціумі у непростий для нас всіх час. Приштовхнуло мене обрати саме Волинський національний університет імені Лесі Українки велика кількість позитивних відгуків про рівень освіти та напрям у сучасненні вищої освіти. Загалом я вважаю, що кожен в житті повинен вчити радість, але дітям з особливими потребами в цьому потрібна допомога. Тому я обрала спеціальну освіту для того, щоб вони відчули радість життя.